Параграф 7. Будова клітини. Усі живі організми складаються з клітин. Клітини інколи називають фабриками життя. Фабрика виробляє певну продукцію, текстильна фабрика, тканини, меблева меблі, кондитерська цукерки. А що виробляє клітина? Клітина виробляє складні речовини, з яких будуються нові клітини. Виробничі приміщення фабрики мають стіну з дверима та воротами, так само будь-яка клітина оточена клітинною мембраною, яка розпізнає та пропускає в клітину все, що є сировиною для її роботи, забезпечуючи процес живлення клітини. Мембрана також розпізнає та забезпечує виділення непотрібних речовин. Таким чином, клітинна мембрана це стіна з воротами, на яких діє суворий контроль та пропускний режим. Подібно до того, як фабрика має свій внутрішній простір, клітина має цитоплазму. Але основа цитоплазми це не повітря, а в'язка рідина, що за хімічним складом подібна до морської води. Рідина цитоплазми містить до 90% води. У які розчинені солі, неорганічні речовини та прості органічні речовини. На фабриці є чимало різних приміщень та виробничних ділянок: цехи, склади, транспортні мережі, цитоплазма також поділена на різні частини органели. Деякі органели оточені власними мембранами, схожими на клітинну мембрану. На фабриці є головний офіс, у якому перебуває директор. Головно... Головною структурою клітини є ядро, у якому знаходяться молек... молекули ДНК. Подібно до того, як директор керує роботою фабрики, молекули ДНК керують роботою клітини. Отже, ми розглянули основні складові частини клітини, ці та інші складові клітини та їх функції, наведені в порівнянні таблиці. Основні речовини, з яких клітина себе будує, це білки, жири та вуглеводи. Спочатку всі ці хімічні сполуки клітина споживає сама, вона включає їх у своє тіло і тому росте. Врешті-решт, вона виростає і збільшуватися вже не може. Тоді вона ділиться і з однієї клітини утворюються дві. Виробничий процес у клітині це велика кількість певних хімічних реакцій. При одних реакціях з простих речовин збираються складні, при інших складні сполуки розкладаються на прості або перетворюються в інші складні речовини. В різних цехах фабрики відбуваються окремі виробничі процеси, а в різних частинах клітини певні хімічні реакції. За здійснення кожної реакції відповідають спеціальні білки. Якщо клітина це фабрика життя, то білки і її робітники. Майже кожна хімічна реакція у клітині здійснюється за допомогою певного білка. Головні складні органічні речовини, які виробляє клітина, це білки, жири, вуглеводи, а також ДНК та деякі інші молекули. З них будується тіло клітини. Клітини будують складні органічні речовини з простих. Органічних речовин. Наприклад, молекули простого вуглеводу, глюкози з'єднуються в довгі ланцюжки, складні вуглеводи. Молекули простих органічних речовин, амінокислот на рибосомах з'єднуються в довгі ланцюжки і утворюють білки. В інших органелах клітини з простіших органічних речовин збираються складні органічні сполуки, жири. ланцюжок. Із простих органічних речовин нуклеотидів створює складну органічну молекулу ДНК, яка є носієм спадкової інформації. Висновки. Клітина складається з води неорганічних та органічних речовин. Основні складові клітини це структури та органели, які взаємодіють між собою у процесі життєдіяльності клітини. У результаті взаємодії структур та органел виробляються складні органічні речовини. Складні органічні речовини необхідні для росту клітини, який завершується її поділом.